в цьому, оцей два чувака зараз дійсно на оту хрень. Ви подумаєте, що ми самогубці? Це дійсно так. Скоріше, що тут ніхера чути не буде, ну похуй. Насрать. Да, оце, бачите, о там, ми звідти йобнемося і ви цього не побачите. Ні, ще раз. Let's go. Що, поїхали, короче. Да. Вона бликає красно? Так. Да. Синій мікрофон. Заєбісь. Держи. А? Блять, через цю камеру вона мені все портила. Я не можу нормально себе чувствувати. Обвішаний цим мікрофоном і хуйофоном. Ми собі залізем, блядь. Думати як? Та на нас зараз місце падає, коротше. Що, нема куди там? Та ну нахер! Ти що, подожди. Ти уверен, що там є куди? А, є. Блять, пізда. Ну хіба, ну тепер ми тебе давно приводимо. Та не, куди ти поліз? Там є дирка? А. Блять! Я портфеля спустив. Чу, та нормально, я щас підніму. Камера бликає чи ні? Щоб я не даром падав. Бликає? Так. Красно. Хорошо. А як ти проліз там? Блять, як тут все їбануто. Ох, сука, мать моя, женщина! Прикольно, що тут дуже багато зробили штук, за які можна хвататися. Це вони гарно придумали, спеціально для нас. Тут накурено, чувак. Це ж туди лізти? Йопер. Це дико ліжко. Розставки вона? Як це відкурити? Та пофіг. То це вони сюди покурити приходять? Єба! Хіба там більше? Мені кажеться, що там така сама. А, да, більше. Точно бликає камера? Та бликає. Я не хочу, щоб через лізти, я їбав. Охуєнно, чувак. Це як перший секс. Ну, в смислі, ні, я що таке, ну, хіба перший раз залізеш. Друге ж, а так неінтересно буде. Це до освещення херово, да, де херово вийшло. А? Освещення херово. Ну, це да. Ну, що там, є дірки. Ага, дивіться. Що? Не поняв. Каже, прикидаєш просто знатися і донизу колокову. Та ну нахер. Я потім знати не було, не став шкаф, але я не хочу.
Я ще хочу не тільки на арку. Я ще хочу наверх моста. Ладно, потом. Так, я не грязний? Блін, тут скоро для людей, як в метро. О, чувак, верх моста. Так, ну яка площадка, хоч футбол грає, тільки жалко, що м'яч коли ти. Воно було б тут, там, мабуть, людей було б менше. Ну, там взагалі, мабуть, нікого. Знаєш, такий бля, тут щось трошки стеля не така, як я вже до. Їх тут. А що там є? Так. Ух, сука. Ще добре, що я в шапці, да? Добре, що носить для шапки. Це твоя, Андрюх? А ти в чиї? Свої. Блін, диви, навіть оці нижні креплення, які вони масивні. Мощно, сука, мощно, Вася! Прикинь, зараз всю пленку, типа, ну пам'ять кончиться наверху, все. Так і лізти, блядь. Да. Фух, я вже, чувак, втомився йти, чуєш? Та й що, ноги болять? Та яка задишка, ноги болять? Що з цієї сторони дорог таких немає, тільки внизу. Там внизу то не інтересно. Да, хай оце хто не пішов, то жаліє. Хто це не пішов, кажу, хоч пожаліють. Дивляться відоси і пускають слюні. А бликає? Хорошо. Привет. Тут народ. З'єднано? Я думаю, що воно з'єднано. Через то ці опорки всі, бач? Сука, я так стрімаю, ну нахуй. Тримай, може витягнеш, а? Що тут вилазка струн? А що ти туди лізеш? Там все одно ж. Чи ти перепригнути хочеш? Ага, я вам нічого не бачу. Ні, я вроді бачив, що пригали, чи то мені поки... Я вже не пам'ятаю. Ну, помниш, ми дивились? Там, по-моєму, чувак щось десь перепригував. Помниш, мій відос дивився? Ні. Ну. Мощний моцик. Полізем? Так. Да. Справді є лучший вилік. Там подивимось просто. Хочемо вилізти. Ніжинський би точно не буде. Мікрофон є?
Йобаний шашлик. А ви ж можете вообще назад такі дірочки вилізти? Я не знаю. Ребята, а звідси хтось падав? Їдем перший. Сука, все приїбав. А? Нормально, ну що? Покаж. Може, ти вийдемо? Та ні, ще виліз. Я його... Як? Дзвоні. Так, дайте мені руку. Блядь, мама звонить. Блядь, ну ти можеш... Блядь, як тут ногу? Подожди, я ногу не... Вот, ну вот поэтому... Я понял, я такой, как набружен. Я не знаю, как ясно. Типа, а так весом и все? Да мои ноги, блядь, мешают. Не в ту сторону. Ого, сука. Сейчас. Зая! Заходи! Не, я назад сюда и не полезу. Я ебал, чувак. Ух, ебаный стиль. Але бликай. А слажить ты как? Хуй я знаю. Сибну. Там быстро. Подожди, я освоюся. Твою мать. Ні, мені кажеться, Света сюди в неї полізла. А може й полізла вона? Чувак, тут, блядь, легкий поток вітера, но... Хочеться сісти і сидіти. Чувак, я боюсь повертатися. Це все, звісно, хорошо. Прикинь, мені ти зробив. Ну то понятно є діло. А може з тої сторони, що на фоні Київ? Бо вони не бачу не шар. О, воно той комфорт-таунд. Бачиш прикольні красиві домики різноцвітні. Зараз бликай. Робись красивим. Блядь, прапор порваний, а там ціліше. Ну похер. Зараз. Заєбісь, а ну тепер. Бля, Києва мало, почекай, надо, наверное, чи одійти, чи я не знаю. Короче, ребята, дело было так, что мы сидели, блядь, сегодня суббота, как бы. Ну, нехер, что пацанам робить, то он сидит. Решили мне прогулятися, не прогулятися куди. На якесь, блядь, місце мене братуха потянув. Місце, ну, короче, тут фішка така, вроді все чітко. Зрелище красиве, я сюди советую вообще баб приводить, все буде чітко, їм подобається, правда? Сюди вилізати, то таке. Тут взагалі розклад заєбісь, як би красиво. А? Ну, що ти тут зреблять, терепери. Ну, взагалі, ребят, чого так вилізти, то все заєбісь. Там дома ще планували на той мост поліз, буде взагалі чот. Таке, вихідні, не пройшли зря. Та ну, ти що гонь? Чувак, ти їбануш. Так смішно рука виглядає. Я ще раз. Махай руками. Слава Богу, я пойму. Та типу хуйня, тут не розбавлю. Ну так, так. Подумаєш, там всього лише. О, Боже.
тут. Какой тут? Я думаю, мене... Блядь! Ти ж так, блядь. Я думаю, мене, якщо не перші, то треті доски спинять. Я слышу. А сюда? Та нет, чувак! Я не думаю, що дебил? Злазь звідти, щоб я не думав, давай. Та злазь. Краще догорі руки не піднімати. Угу. Ні, нормально. Я, знаєш, старався не думати. А, я видно мало одійшов. Ага, чому? Реально ноги трусяться. А. О боже, це дурачки. Блять, це якийсь Half-Life, ну. Тут такі картини, знаєш, це ржаве, все це херня, як Half-Life якийсь. Пригати, блять. Пригати? Ну, я давно мечтав, це була мечта моєї житті. Ні, я передумав. Моя. Да-да-да. Не так быстро. О, зараз прыжок века, тікай. А тут же ж близько, тут не страшно. А, ну да. Так. А що це? Я понял. Тут вони не всі прив'язані. А куди її вилазити? Зараз я покажу. Що, типу зараз сюди вилазить? Да, да. Ну, так, це все. Спорт хорошо, хорошо, но мало бити буде.